Десятеро людей постраждали внаслідок аварії в Запоріжжі. Маршрутка з пасажирами врізалася у вантажний мікроавтобус. Більше про це наші кореспонденти. Аварія сталася на вулиці Перемоги в центральній частині міста. Один мікроавтобус наздогнав інший. Як нам вдалося з'ясувати, автомобіль Рено здійснював поворот, в результаті чого в нього врізався автомобіль Volkswagen з пасажирами. Від сильного удару вантажний мікроавтобус перекинувся на бік. Постраждав водій, його ушпиталили. До лікарні доправили і пасажирів маршрутки. 9 чоловік із них відправлені домой, обслужені амбулаторно. У них незначительні ушиби і травми конечностей і голови. Один чоловік госпіталізований в травматологічне відділення, общее состояние середньої тяжкості. 11-річний Андрій – один із пасажирів, якого медики після огляду відпустили. Хлопчик каже, їхав у гості до бабусі. Я сиджу, вроді ми їдемо. Як їдуть всі нормальні маршрутки по цій дорозі. І тут я не пойму, а мене відносять, я лечу. Ну, вроді мені обійшлось все нормально. От, царапина. Чесно, ну, це був шок. За іронією долі, автомобіль, який перекинувся, віз медикаменти саме до тієї лікарні, де надали допомогу постраждалим. Щоправда, які саме ліки були в мікроавтобусі, провізори не кажуть. Я підписував, не розглашував. Ну, медикаменти, так? Да? А удар був дуже сильний, ви ж в машині знаходитесь. Хто винуватець ДТП, у поліції з висновками поки що не поспішають. Кажуть, будуть з'ясовувати. Анна Демоденко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер.